Мої вітання всім глядачам телеканалу «Буковина». В ефірі прогноз погоди на середу, 9 серпня. Отже, на території Буковини 9 серпня мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться від 13 до 18 градусів тепла. Денна температура становитиме 25-30 градусів вище нуля. У Чернівцях 9 серпня хмарно з проясненнями без істотних опадів. Температура вночі становитиме 14-16 градусів тепла. Денна температура плюс 28, плюс 30. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1998 році – плюс 34, а мінімальна – у 1946 – плюс 9. Час ходу сонця 9 серпня – 6 година 2 хвилини, а заходу – 20:40. Тривалість світлового дня – 14 годин 37 хвилин. Це була вся інформація про погоду, надана Чернівецьким гідрометеоцентром. Не перемикайте! Далі рубрика «Цей день». Дев'ятого серпня іменини святкують Пантелеймон, Микола, Клементій та Герман. Також 9 серпня народився Віктор Самсонюк, головний лікар комунальної медичної установи Чернівецький обласний наркологічний диспансер. А ще цього дня в Україні своє професійне свято відзначають будівельники та працівники ветеринарної медицини. Також 9 серпня – Міжнародний день корінних народів світу. Дев'яте серпня – 17-й день у календарі за місяцем. В цей період не варто поспішати, метушитись, починати щось нове. Прислухайтесь до свого внутрішнього голосу, радять астрологи, обдумайте своє життя. А ще це вдалий день для поїздок та подорожей, тож сміливо вирушайте у мандри до нових звершень. Ось, власне, і все на цю годину. До зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина». Сонячної погоди вам та гарного настрою. На все добре!